Спонсор передачі – КНАУФ. Осінь. Сонця стає усе менше, день коротше, і поступово природа, змінюючи колір листя, готується до холодів. А от наша програма, незважаючи на природні примхи, продовжує стабільно працювати заради своїх героїв. Сьогоднішній об'єкт не стане виключенням, адже за радість майбутнього перетворення відповідає одна з найпрофесійніших дизайнерів нашого проєкту. Аліна Яківюк – спеціаліст, яка, незважаючи на свій молодий вік, довела, що дизайн – це її стихія. На хвилях сучасних стилів вона почувається впевнено, добре тримає вітер зміни, знає, що потрібно кожному з героїв проєкту. Сьогодні Аліна спробує здійснити неймовірне – вдало увійти в одну річку двічі, адже у сьогоднішньому перетворенні вона спробує використати той самий стиль, що і в минулій програмі. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми покажемо спальню в холодних відтінках, яка буде теплою та затишною. Ірина – стильна та сучасна дівчина, яка нещодавно зробила дуже важливий крок у своєму житті – придбала квартиру у новобудові. Тепер, коли перший етап мрії виконано, Ірина хоче перейти до другого – створити у своїй оселі затишну та простору спальню. Саме із цим проханням вона і звернулася до нашої програми. Добрий день, мене звати Ірина, я обратилась в вашу програму за допомогою, для того, щоб ви допомогли осуществити мені мої желання, а іменно спальню моєї мечти. Я би хотіла, щоб ця поки ще совершенно нова квартира стала місцем, де можна відновитися після тяжкого робочого дня, щоб це місце було атмосферне, уютне. Наверное, по стилю це мінімалізм. Хотілося б строгих форм, чітких ліній. Мені б хотілося, щоб ця кімната була світлою, комфортною і просторною. Ірина забажала бачити у своїй оселі стиль мінімалізм. Тож сьогодні розмах у пензля буде мінімальним. Проте мінімальний не означає простий, адже, повірте нам, цей стиль набагато складніший, ніж здається на перший погляд. А от про легкість та складність перегородок і конструкцій з гіпсокартону ви можете дізнатися у нашому наступному майстер-класі. Під час проєктування гіпсокартонної перегородки між ванною та кухнею слід подбати не лише про високу гідро- та шумоізоляцію, а й про здатність конструкції витримувати важкі навісні меблі. Саме про це наші сьогоднішні поради. Гипсокартонная перегородка между ванной комнатой и кухней должна быть шумоизолирующей и ударопрочной. Для обеспечения шумоизоляции мы будем использовать специальные акустические минеральные плиты и гипсокартонные листы «Диамант». Але спершу подбаємо про звукоізоляційні характеристики майбутньої стіни та заповнимо секції вже готового каркасу спеціальними мінеральними плитами, що поглинають акустичні вібрації. Наступний крок – обшивка каркасу гіпсокартоном. Закріпивши плиту по периметру, не забудьте зафіксувати її центр. Ввиду того, що гіпсокартонні листи КНАУФ Діамант дуже прочні, для їх монтажа використовуються спеціальні саморези. Оптимальна довжина саморізів для кріплення гіпсокартону на стіни – 35 мм. Особливу увагу слід приділити обшивці дверного пройому, який в майбутньому зазнає регулярних навантажень. Отже, кріпимо цілий лист та випилюємо потрібний контур. Таким чином, ми уникаємо зайвих стиків та робимо конструкцію міцнішою. Для того, щоб ви мали можливість в будь-якому місці гіпсокартонної перегородки повісити тяжелу мебель, ми рекомендуємо між двома листами гіпсокартону змонтувати лист оцинкованого металу. Далі зміцнюємо перегородку металевими листами в місцях кріплення майбутніх меблів. Зазвичай це верхня частина стіни. Фінальним етапом роботи стає повторна обшивка стіни гіпсокартонними плитами. Для производства ударопрочних шумоізоляційних перегородок гіпсокартонні листи завжди монтуються в два слої. Тепер поверхня готова не лише до фінішного декорування, а й до навішування важких меблів.
Перегородка готова. Ее несущую способность мы вам сейчас продемонстрируем. Окрім чималого запасу міцності, така стіна володіє високим рівнем звукоізоляції, пожежостійкості та є нечутливою до вологи. Отже, слугуватиме цій оселі не один десяток років. А сьогодні ми будемо працювати над спальнею в стилі мінімалізм. Початком стилю мінімалізм вважають діяльність художнього угруповання «Стиль», які проголосили головними елементами прямий кут і три кольори – червоний, жовтий і синій, до яких в якості додаткових або фонових могли бути додані чорний і білий. Одним з засновників цього напрямку став художник Мондріан, який закликав до денатуралізації мистецтва і переходу до чистої абстракції. Саме його картини-лінії стали помітним кроком і поштовхом розвитку мистецтва, що і досі має великий вплив у живописі, графіці та архітектурі. А от які елементи мистецтва використає Аліна у нашому перетворенні, дізнаємось впродовж нашої програми. У нашій спальні вже були встановлені ПВХ-конструкції від забудовника. Але в цілях забезпечення більш високого рівня шуму і теплоізоляції було вирішено виконати їхню заміну. За допомогою у висококласному так званому французькому склінні ми уже за традицією звернулися до нашого партнера – компанії «Люксвікна». За допомогою нових вікон з п'ятикамерною профільною системою від ЄС-500 і двокамерним склопакетом з енергонапиленням і різною дистанцією між склом, ми вирішимо важливі проблеми проникнення шуму з вулиці, продування або втрати тепла холодною зимою. Фахівці «Люксвікна» здійснюють демонтаж світлопрозорих конструкцій із збереженням металопластикового профілю. Ця робота передбачає максимум точності та акуратності, завдяки чому демонтовану профільну систему наша господиня зможе у подальшому повторно використовувати. Французьке скління спальні починається з підготовки до монтажу. За допомогою армованого з'єднувача в одне ціле об'єднуються окремі складові рами. Далі використовуються спеціальні гідро- і пароізоляційні стрічки. Вони покликані захистити раму від вологи і несприятливих атмосферних впливів. Ще один важливий у нових вікнах елемент безпеки – висококласна протизламна фурнітура торгової марки «Рото». Завдяки роботі досвідчених майстрів компанії «Люксвікна», що надають гарантію як на встановлювану профільну систему, так і на виконані роботи по французькому склінню, на господиню чекає не тільки приємний панорамний вид зі спальні, але й комфортний мікроклімат у приміщенні будь-якої пори року. Покриття у нас буде ламінат, він у нас буде білий. Він буде ідеально підходити до наших шпалер та наших темних гардин. Сучасні тенденції у сфері дизайну диктують безліч вимог до облаштування будь-якого приміщення. Чи то квартира, офіс або, як у нашому випадку, спальня у стилі мінімалізм. Саме тому під час вибору покриття для підлоги ми звернулися до компанії «АГТ+». Ламінат від колекції «Концепт Декор Сентро» – це відмінне рішення для цієї кімнати не тільки за рахунок чудового зовнішнього вигляду. Як бачите, покриття ідеально імітує фактуру дерева, а ще й через його вражаючі технічні характеристики. Цей ламінат має захист від вологи, акваступ. Він практичний та невибагливий у догляді. Також він швидко укладається завдяки спеціальній замковій системі «Твінклік». І крім того, довговічний, як сама природа. Адже виробник дає гарантію на продукцію від 20 років. У стилі мінімалізм абстрактні витвори мистецтва мають чудовий вигляд. Саме тому в компанії «Світ фотошпалер» Аліна обрала цікаві фотошпалери з геометричним зображенням. Безшовне наклеювання стик в стик робить композицію єдиним цілим. А завдяки рельєфній фактурі ми отримаємо той самий 3D-ефект, завдяки чому малюнок має просто приголомшливий оптичний об'єм. Крім того, такі фотошпалери легкі у догляді.
Вони вологостійкі, їх можна протирати і навіть мити. Тож, без сумніву, цей практичний арт-об'єкт стає одним з основних акцентів цього інтер'єру. Одним з основних кольорів у мінімалізмі є білий. Саме тому такий спокійний і чистий тон для стелі Аліна замовила у наших партнерів з компанії Good Luck. Наш вибір не є випадковим, адже продукція цієї компанії має багато важливих переваг. Вона є довговічною, адже гарантія на матеріал надається на 15 років. Ці натяжні стелі легкі та економні у монтажі, адже вам не потрібно заздалегідь готувати поверхню, а сам процес монтажу займає близько 2 годин. Крім того, стеля є водонепроникною, адже 1 квадратний метр плівки витримує навантаження у 100 літрів води. Ну і найголовніше, за такою стелею легко доглядати. Достатньо протерти її серветкою і змиючим засобом, і все, ви маєте ідеальний результат. Напевно, одним з найважливіших елементів, якому потрібно приділяти багато уваги під час ремонту, це міжкімнатні двері. Аліна дуже ретельно підійшла до цього питання і в компанії «Двері Білорусі» замовила білу модель – «Горизонталь», що, на думку дизайнера, чудово підкреслить обраний стиль. Ця модель складається з цільного екологічного МДФ та декорована німецьким екошпоном, що є нешкідливим та має підвищену стійкість до вологи і механічних впливів. Дизайн спальні у стилі мінімалізм має викликати відчуття максимальної легкості і безмежності, що досягається за рахунок оптимальної організації та зонування простору. Еталоном кімнати, виконаної відповідно до особливостей мінімалізму, є спальня в японському стилі із використанням низьких ліжок-платформ, натуралістичною кольоровою гамою, мінімумом меблів і елементів декору. А от який вигляд матиме наше ліжко, ми дізнаємось трохи згодом. Оскільки в квартирі буде проживати молода дівчина, то я оберу для неї велику шафу замість гардеробу. Хоча ми і працюємо у стилі мінімалізм, проте місце для зберігання речей нам необхідно передбачити. Тим паче, що ми працюємо над спальнею для молодої дівчини, і в гардеробі у неї точно є кільканадцять речей, яким потрібно знайти своє місце. У цьому важливому інтер'єрному аспекті нам допоможуть справжні професіонали своєї справи – компанія Golden Plaza, що вже за 4 роки роботи реалізувала понад 10 тисяч вдалих проєктів. Для нашої спальні фахівці компанії виготовили шафу за індивідуальними параметрами і повністю з екологічно чистих матеріалів. Цей витвір мистецтва стане прикрасою будь-якої кімнати завдяки універсальним дзеркальним фасадам. Звичайно, у середині шафи багато місця для зберігання речей різних розмірів. Висувні шухляди та полиці роблять її місткою та практичною. Підтверджуємо! У черговий раз магазин Golden Plaza навідмінно впорався з поставленим завданням і довів, що є справжнім експертом у світі меблів. Ліжко я для нашої спальні обрала велике, також основа білого кольору, і виділимо його кольоровими акцентами у вигляді декору. Спальня – це перш за все комфорт та релакс, а ці дві складові неможливі без зручного ліжка. Саме тому Аліна обрала ліжко «Софія» від торгової марки «Аурель». Це вдосконалена сучасна модель, що відрізняється вишуканим дизайном і високою функціональністю. Основною перевагою даного ліжка є підйомний механізм, завдяки якому відкривається доступ до місткого короба для постільної білизни. Букові ламелі, які служать основою під матрац, забезпечують амортизуючий ефект і посилюють його ортопедичні властивості. Усі деталі ліжка виготовлені з бука першого сорту, що по міцності і зносостійкості перевершує багато інших порід дерева. Вироби з даного матеріалу відрізняються високою надійністю і довговічністю. Ще одна важлива перевага – для тонування дерев'яного ліжка наші партнери використовують високоякісні іспанські меблеві лаки на водній основі, що абсолютно безпечні для здоров'я людини та навколишнього середовища. Тож Ірина може бути спокійна, відпочинок у спальні їй забезпечений. Також з меблів ми поставимо будуарний столик та тумбу під телевізор.
У кожній спальні повинне бути місце для вранішньої кави. Саме такий елегантний куточок запланувала Аліна і у своєму перетворенні. У салоні стол і стул вона обрала стильний столик та білий стул, що створять компактну та гармонійну меблеву композицію у кімнаті нашої героїні. Одним із найвідоміших архітекторів у стилі мінімалізм є фінський майстер Алвар Аалто та його послідовник-японець Тадао Андо. Саме у їхніх роботах багато уваги приділялося принципам функціоналізму, органічної архітектури, грі світла і гнучкості об'ємно-просторової композиції, що вміло вписувалася у природне середовище. Напевно, одна з найвідоміших споруд Аалто – це концертний зал Фінляндія у Хельсінки. А от серед споруд Андо – загальновідомі житлові будинки Рокко та храми води та світла. А от як Аліна обіграє питання світла у нашому інтер'єрі, ми побачимо просто зараз. Освітлення у нас точкове та підвісні люстри, які будуть знаходитися саме над ліжком. Світло – це дуже важливий момент спальні. Зважаючи на те, що у приміщенні ми повинні дбати не тільки про комфорт, але й підтримувати обраний стиль, ми звернулися до компанії Picard, в асортименті якої Аліна обрала вишукані алюмінієві підвіси, що ідеально вписуються у мінімалістичну ідею перетворення. Метал та колір складають ту саму ідеальну гармонію, яка створює неперевершену атмосферу усього дизайну. Ремонт завершено, залишилося запросити нашу героїню. Проходьте. Здравствуйте. Добрий день. Я дуже удивлена. Мені дуже подобається. Ви зробили все дуже правильно, грамотно і, мабуть, дуже приємно і комфортно. На самом деле, несмотря на строгость оттенков, все равно ощущается комфорт, ощущается какое-то умиротворение и спокойствие. Я думаю, что будет затишно. Давайте подивимося, де ви будете розміщати свої речі. Дивіться, скільки у вас місця. На самом деле здесь можно вечером после тяжелого рабочего дня взять любимую книгу, зажечь свечи, просто подумать. Я думаю, что вы добавите еще каких-то декоративных элементов. Да, безусловно. Давайте подивимося на ваше двохспальне, велике. Воно піднімається. Під низ теж можна заховати речі. Мне очень нравится то, что оно в белом цвете. Оно достаточно гармонично смотрится, очень просто, очень лаконично, ничего лишнего. А теперь зверніть вашу увагу на нашу стену, то как выглядит освещение на ее фоне. Мне кажется, невероятно правильное сочетание цветов, которое визуально не крадет пространство. Оно его увеличивает. За счет этого хочется, может быть, немножко дополнить какими-то элементами декора, но не нагромождать. Я в восторге от кровати, просто. Очень довольна сочетанием цветов. Для меня это правда неожиданно, потому что, наверное, если бы я сама это планировала и выбирала все сама, я бы, наверное, не рискнула сочетать то, что кажется классическим вариантом. Мне очень комфортно. Переступив порог, я поняла, что тот уют, которого я искала, наверное, все-таки вам удалось воплотить это мое желание, о котором я вас спросила. Дуже приємно, що вас викликали такі емоції, і хочу вам побажати, щоб ця кімната приносила вам затишок, комфорт, і після рутинної роботи ви приходили сюди і відчували себе в своєму такому середовищі і просто відпочивали. Дякую вам большое. Дякую вам і вашій команді. Дякую. Наше перетворення завершено. Аліна чудово впоралася із поставленим завданням і створила чудову спальню у мінімалістичному стилі.
гра фактур та світла, правильна організація простору. Тут є все, що потрібно для комфортного та стильного життя. І найприємніше – те, що Ірина була вкрай задоволена своєю кімнатою. А це найголовніше для нашого проєкту. Тож побажаємо їй усього найкращого та вирушимо до наступної оселі. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступного разу. А наступного разу на вас чекає ще одне унікальне перетворення. Тож не пропустіть новий виклик у цікавому стилі від нашої програми. Спонсор передачі – Knauf.